15 червня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міськради з питань житлово-комунального господарства. У зв'язку з впровадженням середньострокового планування бюджету, більшість питань цього разу стосувалися затвердження міських програм. Це свого роду механізм фінансування тих чи інших заходів у період 2022-2024 років. Найбільше жваве обговорення виникло щодо положень програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Сміла. Одна з таких, що дуже були великі перипетії з головами ОСББ, але вони дали пропозицію поки що на 22-24 50 на 50 фінансування і можливість добавлення по 15% за відведення земельної ділянки і за оснащення будинків узлами комерційного обліку. Умови надання в порядку черги, конкурсу, приближеності. Яким чином можна проводити конкурсний відбір? Єдина справедлива умова – це хто перший написав. За умови наявності коштів, то і отримав, я вибачаюсь. Єдина умова, яка прописана, якщо кричущі випадки, там, які потребують термінового втручання, то ті, звісно, йдуть поза всякою чергою, поза всякими конкурсами, чи чим, якщо кричущі випадки. Пріоритет. Хто швидше почне, хто перше звертається, я думаю, тут теж це пріоритет. Навіть це не ми вирішимо. От громада, якщо люди, вірніше, ОСББ зібралися, прийняли рішення загальне, знайшли співфінансування. Я думаю, таким людям треба допомагати, то однозначно. В зв'язку з тим, що почали впроваджуватися середньострокове бюджетне планування, ми повинні програми, ці всі, які на рік у нас були приймалися, ми їх просто розширяємо там, до 2004 року. Коштів, понятно, за рахунок вільного залишку. Ми в бюджеті розвитку передбачали. На цей рік ми передбачили СББ там, Євгеній Олександрович, тільки там на експертизу ліфтів, експертне обстеження ліфтів. Да, тобто коштів не так багато, дійсно. Це те, що в бюджеті розвитку ми передбачуємо, бо за рахунок вільного залишку будемо розподіляти десь. Я згоден з Богданом Валерійовичем, якщо десь, не дай Бог, якісь критичні ситуації, нам треба буде допомагати. Да. Форс-мажор, бо все буває. Зараз в освіті ми робимо аналіз, дощі йдуть безперервно, у нас криші потекли, які навіть і не текли раніше. Те, що ми запланували зробити, це, по-перше, що ремонти не можна зробити, от дощі не дають, а воно ще додатково з'явилось, маса таких проблем. От. Тому в критичній ситуації, як правило, гроші з резервного фонду можуть виділятися, якщо, не дай Боже, там якісь моменти. От. А так програма повинна стимулювати людей збиратися до кучі, збирати якесь як невеличке співфінансування, і тоді ми вже як на рівні депутатського корпусу, міського голови будемо вирішувати, кому дати. Ну, повинні бути кроки на зустріч. Ну, я думаю, що більшість керівників ОСББ за того. Я думаю, що на таких умовах всі будуть задоволені, що 50 на 50, це як мінімум, це пішли на зустріч уже представниками ОСББ. Врахувавши побажання голів ОСББ та досягнувши певного консенсусу, члени профільної депутатської комісії Смілянської міськради таки рекомендували сесії затвердити дану програму. Під час розгляду програми благоустрою міста на наступні 3 роки на комісії озвучили і проблемні питання обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Нагадаємо, що нині ці роботи виконують працівники з КП «Комунальник». Якщо ми будемо заміняти існуючі вже освітлювальні точки на ледовські, то десь у нас баланс може збережатися. Електроенергія, ми економимо, дивіться, по водоканалу. Кожен рік у нас йдуть якісь заходи по економії електричної енергії, але за рахунок того, що вартість електроенергії росте, от як платили там 1 мільйон з лишнім за електроенергію, так і платимо кожен місяць. От, тому, в принципі, така динаміка постійна, але ж енергоефективністю займатися треба однозначно. Я підтримую правильну позицію управління ЖКХ, в тому плані, що дійсно все треба міняти на енергоефективне обладнання. А є якийсь маршрут заміни світильників? Чи як ви? Що стосується світильників, заміна, ми йдемо по заявкам. Тільки по заявкам управління житлово-комунального господарства. Тобто вони де? Вони координують наші рухи, наші роботи, всі, які виконуються по освітленню. Тому що ми подальшому, те, що ми зробили, ми подаємо звіти, і управління ЖКХ провіряє ці звіти, і, відповідно, проводить розрахунки з нами стосовно цього. Ну, оскільки ми тільки розпочали, у нас розпочато було з аварійних, десь перехрести проводів. Ну, в основному навіть зараз такі ситуації виникають, оскільки такі погодні умови, де виключає, вирубає, на масу падає. Там. Технічні моменти. Технічні моменти, так. Да, просто... Шукаємо ті пориви і замикання. А так ми вже пішли більш по об'єктам. Взяли
По районам. Взяли Яблунівку, відновили Яблунівку. Зараз ми працюємо в Гречківці. Яблунівка повністю засвітилась. Яблунівка засвітилась, так, без зауважень, немає ні, не знаю. Четвертий портком зробили повністю. Перейшли зараз, я жовтий. Вона зоряний, оце. Перейшли зараз на Гречковку. Там зараз і заміна і опори йде, і багато їх. Інших робіт планується. Дуже багато роботи. Розглянули члени комісії і програму з утримання та ремонту автомобільних доріг міста на наступні 3 роки. Примітно, що у Смілі майже половина вулиць і досі з піщано-щебеневим покриттям. Тож, за можливості фінансування на них пообіцяли укладатимуть асфальт. Перше у Смілі розробили і програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Її члени комісії рекомендували сесії затвердити на 4 найближчі роки. Низка питань стосувалася і діяльності головного теплопостачального підприємства Сміли – Сміла Комунтеплоенерго. Практика взагалі роботи ЖКХ свідчить, що надання поворотної фінансової допомоги, воно потім ускладнює ряд інших бюджетних механізмів. Скажімо, якщо на протязі року не повертає підприємство, там виникають додаткові податки. Тому, по-перше, тут повинен бути контроль, а взагалі ми в майбутньому радили відійти від такої практики. А, наприклад, перейти до практики в Сміла Теплокомуненерго, є цільова програма розвитку комунального підприємства, де є чітко передбачені кошти на модернізацію. І коли підприємство закупляє там певне обладнання, там є і це обладнання входить ціна з ПДВ, підприємство вже економить на ПДВ і має додаткові оборотні кошти. А цільова поворотня допомога – це добре, звичайно. Вона є, як, скажімо, фактор перестраховки, воно повинно бути, але в майбутньому ми б радили вже її застосовувати в таких тільки крайніх випадках, наприклад, як закупівля газу, тому що ми дійсно не можемо спрогнозувати його вартість в майбутніх періодах. Але взагалі від такої практики нам потрібно відходити. Загалом комісія розглянула і проголосувала майже 1,5 десятка проєктів рішень. Усі їх планують винести на розгляд сесії Смілянської міськради, яка попередньо запланована на 10 годину 24 червня.